Спокійно! Спокійно! Метр! Метр остався! Майже! Майже! Ні! Ану, почекай. 16 є? Я буду лаятись. Вітаю на каналі Банелес, мене звати Олександр, і сьогодні в ефірі Siren Head Retribution. Поїхали дивитися, що воно таке. Так, я маю перевірити Дене і Райлі на станції і подивитися, що вони там роблять. Ліс. Ліс — це вже погано. Так, тут немає ніяких... Пресев тут... Ага. Флешлайт є. Де всі? Чому вимкнене електрохарчування? Генератор в гаражі має, мабуть, запобіжник чи що там зламався, таки не втропав. Так, дні спочатку щось сталося взагалі. Їм, здається, тут було дуже скучно. Так, що це? Райлі, я... Окей. А, воно ще й паде. Тут немає налаштувань ніяких, я не знайшов. І це дуже погано. Чутливість гігантська. Що то? Що це я взяв? А, я щось... Я якісь коробочки беру. Добре, пішли, він сказав... А, ось ще записочка. Так, я Деніель Картер. Звучить як тіло... Можна це якось? Ні, не можна. Щось, коротше, він там зробив. Ми майже завжди звали радіо... А, більш не відповідає радіо. В 1988 році чувак щось там знайшов те ж саме. Ралі, якщо ти це бачиш, знай, що я помер у страшній агонії і завжди за тобою полюватиму. Хіба що ти наступного разу... поїдеш до Атланти і привезеш Нінтендо. Коротше, що це за бредятіна? Ден, перестань їсти пасту в джипі, Райлі. Я, Ден, маю їсти пасту в джипі. Я люблю пасту, вона класна, я люблю піцу... Я люблю пасту. Коротше, тут чувакам, здається, тут два чувака було. Ага. Сумую за тобою, Ралі. О, що це? Так, мені потрібно перезапустити генератор перед тим, як живлення вмикати. Так, Ралі, я пішов за допомогою. Моя машина в гаражі. Вона все ще потрібна декілька частин, щоб вона змогла їхати, але я знаю, ти зможеш це все зібрати. Вендета чи ні, візьми мою машину і їдь зараз же. Побажай мені удачі. Щось, о боже, ти мій, скільки всього читати. Коротше, два чувака. На цій станції, не знаю, що це воно таке. Просто маялись від безділля. Боже, яке тут страшне... Чутливість яка жахлива. Просто. Так, це гараж. Це гараж. А, ось ця машина, що він чудив. Так, ага. Виконаний лист. Щось там уже позаміняв. Нам лишилося... колесо замінити. Get new battery. Це, мабуть, акумулятор поміняти. І заповнити пальним. Пальне, що там, колесо і акумулятор. Супер. Масло, це тут не пальне, а де ж пальне? Так, і ще одна записочка. Якийсь відновлення. Так, ой, щось він там писав. Щось... Не знаю. Ага! Оце, здається, якраз запобіжник. А де мені його взяти? На сабавто чи що? А я бігати тут вмію? Ні. Хоча в налаштуваннях було, ну там налаштування, от я вам покажу.
Ось всі налаштування у вас справа на екрані. Це все, що в мене є. Так. Найс. Запобіжник. Прекрасно. Давай поміняємо. А що, і запустити станцію, правильно? Да, звісно, ми в лісі. А тут що, типу вовкулаки будуть чи що? Ага, поміняв. Прекрасно, все має спрацювати. Тепер я можу змикнути головне живлення на станції. Ага, ага, давай. Головне живлення на станції. Це ми десь в горах чи що, тут сосни? Ну, ялинки, сосни. Так, а де той був вимикач? Отут? Ага. Є. Все, здається, порядок. Що це? Що це? What the fuck? Нашу тачку знесло. Мій мінівен! Щось його кинуло. Може я можу залізти в машину? А, можливо я зможу завести ту машину. Ну так, я так і зрозумів. Так, чекай, а де воно? Офігеть, так чекай, тут ліс, я ніхрена ж не бачу. Пішли, заведемо машину. Опа, я бігать умію. Ніхрена ще полосочка стаміни. Що мені зробити треба? А, тачку завести, окей. А де деталі шукаємо? Насос. Це не відчиняється. Це якийсь балончик з фарбою. Що таке? Я застряг. Що це таке, що мить? Слухайте, нагадує ніби, знаєш, із фільму цей, битва світів чи війна світів, знаєш, от так вони такі таке здорові ці троноги. Так, у нас є карта. Ага. Отут ми, здається, і знайдемо наші запчастини. Ось якийсь списочок. Райлі, ти забрав драбину із щід again. Щід. Щід це, мабуть, прихабелок якийсь, так? Ти забрав із прихабелка, коротше, драбину. Я знаю, що тобі потрібно вона, тому що ти короткий. Але інший шлях... Коротше, щось з нього знову прикалиться. Та що це гуде? Так, добре, йдемо від гаража. Це, виходить, де дорога? Ось дорога, ось це прихабелочок. Я розбираюсь в мапі. Ось це дорога, ось прихабелочок, ось гараж. Тобто праворуч від нас, он там. По три сторони, он там і он там якісь невідомі місця. Тобто пішли, ну, мабуть, сюди. Та подивимося на цей. Ну, можливо, там знайдемо те, що там нам потрібно. Так, hold shift, тримайте shift, щоб бігти. Що, стаміна не відновлюється? Там було написано, стаміна не відновлюється? А чого? Ну та, диви, я її знав раз раніше і вона... Тобто в нас одна здорова величезна полоска стаміни, смужка, яка не відновлюється. Що нам тут чекати? Тут ліс страшний, я ніхера не бачу. Блін, так десь... Ага, я не маю так заходити. Он якесь світло, он, мабуть, оце перша точка. Що це? Ось яких прихабелок якийсь. Що в цьому лісі, я не второпаю? Ого, це якийсь розбитий будиночок. Це, мабуть, навряд чи мені сюди. А я зайти-то взагалі зможу? А, є то щось, двері якісь є там. Так, коробка, газ. Що це таке? Глушник.
А нам що потрібно було? Колесо, акумулятор і бензин. Нам глушник не потрібен. О, колесо! Колесо бачу. Так, читаємо. Можливо, я пишу це як нагадування, або, можливо, я вас попереджаю. Там щось гепає, воно здорове. Я боюсь виходити. Ау? Не знаю. Так, давай читай. Диви. Я тільки беру чат. Ладно. Так, можливо, це попередження, але в будь-якому випадку я знаю, як ці сирени, я так розумію, це сирени, працюють. Я бачу тебе, але... А, я не бачу тебе, але я чую тебе. Я чую твою форму. Я чую усе. Ага, я все чую. Я знаю, де ти, навіть якщо ти ховаєшся. Прекрасно. Якщо ти хочеш... якщо воно тебе хоче, воно прийде за тобою. Не зупиняйся, не роби шумів, не дай йому себе спіймати. Ден, я надіюсь, ти все ще живий і знайдеш це. Так, ага. Воно чує. З ліхтариком можна спокійно бігти. Ден, тобі що, не потрібен газ для машини? Бо інакше я купив у лівому у якісь коробки для приборів. Ага, він іще десь купив газ. Паливо. Коротше, хапаємо колесо. То гараж наш? Так, то наш гараж. Та що воно таке шумить? Де це срака? Так, не знаю, мені цей ліс зовсім не подобається. Атмосферка вообще... Офігеть. Та що? Де воно? Я не второпаю, воно якесь невидиме. Або десь дуже далеко. Десь стопає, я не... Ну я гадаю, якщо я не буду бігти, в принципі... А їх декілька? Якщо я не буду бігти, мене не почують, правильно? Ух ти, блін, воно здорове, здається. То воно? То воно? Я стою. Я не... Бачиш його? Ти бачиш його? Не... Слухай, воно високе, худе, зовсім дуже схоже на дерева. Сука, я втратив... Ага, бачу його. А як мені... Офігеть. Та воно дуже схоже на дерева. Так, я поки тихенько йду. Воно мене не мало почуть там. Такі дивні звуки. А що то в нього на голові? Сирена голові! В нього замість голови сирена! Ти подиви на нього. Воно взагалі полює на мене, чи... Не чує? Алло! Я ось то! Алло! Диви, який! А де він? Алло!
Ой, не можна бігти, не можна бігти. Так, як тут поставити? Ага. Так, лишився цей акумулятор і бензин. Де карта? А. Так, ну це, я так розумію, ми ліворуч побули, так? Тепер йдемо праворуч. Бо там ліворуч та зараза. Офігеть. Ну, прикольний такий. Дуже хреново. Воно він іде. Дуже хреново, я не бачу його. Він дуже схожий на дерево. І він коричневий. Осьо він, осьо він. Він коричневий, такий самий, як стовбури. Ніхрена не зрозуміло. Оп. Оп. Я так розумію, ти мене тут сісти не можеш, так? Бо ти зупиняєшся постійно. Сука, він страшний. Так, майже позаду. Ну та, це десь там. Блін, а як мені його обійти, щоб він за мною не погнався? О, він пропав. Прекрасно, погнали. Я так розумію, всі місця, що нам потрібні, підсвічені світлом. Блін, я тільки виходжу, він іде за мною. Спокійно, спокійно. Блять, попереду ще один. То мені туди чи ні? Ні, це дорога. Мені десь сюди. Мені десь сюди. А нахіра там це? Ага. Далеко зайшов. Так, а чекай, а по карті тут десь було? Хреново щось там. Десь тут він, десь тут він, десь тут. Я не бачу його. Бляха-муха, вони дуже схожі на дерева. Та де це довбаний? Отут десь має бути ж. Та атмосфер... Атмосферка тут, звісно. Оно він іде. Тихо, спокійно. Він же ж... Погнали, погнали! Тихо-тихо, все, дійшли, дійшли. Добре, що вони повільні. Оп, оп, мене нема. Драбина. А на що нам драбина? А тут більш нічого, крім драбини, нема. Мотузка. Якась коробочка. Ден, вибач, але я не повернуся до станції. Воно тут. Після всього цього часу воно тут. Я не знаю чому. Можливо, воно знає, що я шукав. Я був... Ну, що він щось, розслідував. Але я не матиму змоги пройти мимо. Не зараз. І ніколи. Я йду тепер по тебе. Ти сиреноголовий сволота. Я поверну свою сестру, Райлі. Набої? Ага, він взяв набої і рішив на нього напасти. Прекрасно. Росіянський експеримент? Демони? Прибульці? А, скуйовджило. Більше, ніж один. Я так і казав. Радіоактивний? Якась вирізка газета. Ехолокація. Інтелект. Ага, ага, і фоточки. Прикольно. А що воно їсть? Медведів, кору, людей? Людей, мабуть. Наша тут драбина? Ну, понесли драбину, хоч щось візьмемо, раз уже приперлися. Тільки куди йти, я вже загубився.
Воно він стоїть. Ось це його ноги. Уйди. Як мені від нього відхарастатись? Він пішов. Ага, треба заховатися, він тоді піде. Ах ж, куди, бляха-муха, мені йти? Я загубився. Абсолютно я загубився. Ну а він тут. Де, я його не бачу, він десь ходить, я його не бачу. І ще десь! Я йду від нього. Я тільки виходжу, він одразу на мене полює. Я повністю загубився. Не знаю, біжу, просто біжу, просто біжу! Та-та-та-та! Тихо, тихо, тихо! Нахер я цю драбину несу? Я його не бачу. Бляха-мухи, куди я біжу? Вон воно! Вон моє місце. Є, я знайшов. Тихо, тихо, тихо. Тікай, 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 тікай. Мене стаміни взагалі не лишилось. Добана драбина. Суко. Порчу всю драбину. Ой, всю стаміну, все. Нема стаміни. Він іде. Це падло йде. Оно він. Все нормально, його тут трохи чутно. Нахер я цю драбину притащив, бляха-муха. Так, коротше, це ми були де? Вон там. Стаміни нема абсолютно. Карта, немає карти, карта тут. А ще зверху дві цих. Дві позиції. Ну пішли наверх. Я не второпаю, з якої це сторони намальовано. Ось обукавка. Я не так ходив. Так ні, воно неправильно намальовано, почекай. А, ось ж. Ось огорожа, так? Ось огорожа. Тобто це ось ця огорожа. Ага. Тобто йдемо наверх праворуч по дорогі. Ну пішли. Срака якась. Ой, бляха, він іде! О-та-та! А, он він. Капець, вони на дерева похожі. Диви. Нормально, він пішов не туди. Я його... Оно бачу хатинку. Бачу хатинку. І більш нічого не бачу. Та блін, вони тепешаться чи що? Падло. А ну я такий никаюся, він хоп, його нема. Хоп, його нема. Він там є. А я не знаю, як віхараститься від нього. Ось, бачиш, типу, він пішов якби. Зараз я підійду, і він отам... І він там з'явиться, паскуди. Он ще... А, то мій мінівен. О, бачиш? Я не знаю. Я пробую йти. Вони повільні, в принципі. Тихо, тихо, тихо! Собака. Де? Я вже загубив, де той будиночок. Ось він цей будинок. Він швидше мене, це погано, стаміна мене нема. Він зупинився. Він шукає мене. Я дуже надіюсь, що це... Твою мать, це той будиночок, в якому ми колесо знайшли. Офігеть. Офігеть, це той будиночок, в якому ми колесо довбуче знайшли. Спокійно, спокійно.
Він там ходе, хай ходе. Нам, значить, треба он туди. Срака нам. Нас зараз з'їдять. Може він нас не доганяє? Он, я бачу ще ліхтарі. Он, я бачу ще ліхтарі. Я не хочу оглядатися. Ладно, я озирнуся. Він десь приблизно з моєю швидкістю ходить. А може ні? Там ще один, так? Слухай, можливо тут взагалі бігати не треба? Він доганя мене. Доганя мене! І ще одна драбина, нахер мені ці драбини! Нормально, відірвалися від нього. Може акумулятор треба з нашого мінівена достати? З нашого мінівена достати? Для цього драбина. Ось о! Ага, він каже, драбина там. Ху! У нас є драбина. Де драбину? Де я лишив? Він прям сказав, що в нас є драбина, щоб дістати... до мінівена. Точно! Акумулятор там. Точно! Ось драбина. Ой. Сука. Знайти б ще десь... бензин. Ні, ну падло. Пішов нахер. Ні-ні-ні. Ото йди, ото йди. Так, тихо, спокійно. О, не ще, до речі, якась будівля, чи я там знову був. Опа! Назад! А, бачу його. Так, ховаємося. Є, все, він пішов. Швиденько на драбину. Так, бачиш, прям під мотором. Оце ти швиденько називається? Забрав акумулятор. Є. Він біжить? Він якось дивно себе поводить. Дуже дивно себе поводить. О! Так, прекрасно, колесо є, акумулятор є. Палива нема. Палива немає. Так, де можна знайти паливо? На бочині. Тобто, он там десь. Мене зловлять. О, він уже там. Падло. Ладно, спокійно. Тихенько йдемо. Йдемо тихо. Вони нас не чують. Стоїм! Не рухаємося! Як він страшно ходить! Нас з'їли. Стаміна дуже важливий ресурс. Дуже дякую. Пробуємо ще раз. Так, пробуємо ще раз. Я поки був перекур між серіями, між спробами, я тут дещо зрофторопав. А там був глушник. І типу ми його ж могли взяти. Це ж теж до машини. А часом він нам не потрібний.
глушник цей. Вони ж типу на звук ідуть. Мені кажеться, ми соберемо машину нашу. А, взяти запобіжник. Ми соберемо машину, почнемо їхати і нас уб'ють. Чи тут не наскільки продумано все? То просто типу, щоб як і... А, ні, підожди, цю драбину, що ми взяли, вона пригодилася. Пригодилася. Ну, коротше, подивимося, якщо знайдемо ще раз глушник, я, навірно, його вкоплю, попробую. Бо щось в мене таке перечуття, ніби це. Ну, ніби його треба теж поставити. Що, я не можу йти? А що таке? А! Треба вмикнути. Чи може тут, типу, просто зібрав куча речей лишніх, спеціально там лежить? Не знаю. Так, ага, ось, значить. Так, все поламали. Тепер йдемо он туди. Шукаємо пальне. Шукаємо наше колесо. Шукаємо наше... А, акумулятор тут. А що? Драбину. Драбину для акумулятора треба. А можливо акумулятор буде ще лежати і... це. А, дякую, що ти... Так, так, так. Стаміна don't recharge. Стаміна не перезаряджається. Дуже дякую вам. Пішли. Звісно, атмосферка тут. Я не бачу ніяких... О, бачу, щось світиться. Ну, то дуже далеко. Десь тут має бути якась хижка чи щось типу того. Але я нічого не бачу, абсолютно. Чи вони не всі світлом підсвічуються? Повернутись потрібно. Задалеко зайшов. Ну, десь тут аж має бути. Я хижки не бачу жодного. Все, починається полювання. Бачу світло. Світло. А, це тут ми драбину знаходили. Давай швиденько драбину беремо. Так, драбина все ще тут. Хапаємо. Оп. Ой, а ми так нормально сповільнюємося з драбиною. Ми прям так нормально сповільнені. Так, ну нормально, здається... Здається, поки що на перших парах, типу, вони не так агресивні. В кінці бачив, як він біг чуть ли не навкарачки. Аж на четвереньках, там бум-бум-бум-бум. Капець страшний. Тихо, тихо. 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 Сука, вони повсюди, вони так на дерева схожі. Не, ну, тобто, ти отак розвертаєшся і ти не розумієш. Оно він! То він? То він? Чи то дерево? Ну от що я кажу! То дерево чи він? Капець. Так, а, так одразу може і акумулятор заберемо. А він десь тут. Та, то мабуть був він. Спокійно, спокійно. У нас ще повна стаміна є. Головне, він дуже повільно на драбину залазить. Зараз ставимо і тікаємо. Залазь. Ох ти. Давай швиденько, швиденько. Хапай. Молодець. Спокійно, спокійно, поки все нормально. Поки вони мене не помітили. Але дуже страшно. Дивишся десь у лісі, чуєш оцю сраку. Оно він, оно він. Оно він. Бачиш його? Бачиш? І видно? Бо мені страшно. Ну іди, іди, ти поки далеко. Тут ще один. Он він. Он він. Тихо, тихо. Мені здається, вони все ж таки, да, вони і в гараж теж не можуть зайти, хоч він і відкритий. Нормально. Чекай, де він дівся? Так, є акумулятор. Тепер погнали, шукаємо далі. Бляха-муха, він там. А я йду прямо туди.
спокійно, шукаємо і ще десь світиться. Он бачу, бачу дом, до будиночок світиться. Де він? Бачу, бачу його. Він доволі далеко. Ми маємо встигнути, все добре. Сука, він далеко. Ой, він близько вже. Біжим, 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 біжим. Спокійно, досить, досить. Досить, все хорошо. Тут ще один. Тут ще один. А як мені тепер назад повертатися? Колесо, так, колесо, добре. Ми ж тут записочки всі почитали. Блін, він за паливо говорив. І тут аж, і ось цей глушничок. Він все ж таки є, цей глушник. Офігеть, вони навколо мене. Що, ми встигнемо добігти? Давай пробувати. Так, навскоси. Треба запам'ятати шлях. Ми зараз повернемося за глушником. Побігли, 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 побігли. Я не знаю, де він. Так, це він мене походу побачив. Тихо, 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 тихо. Спокійно. Спокійно, не лякайся. Біжим, біжим, біжим. Так, нормально. Він стоїть. Це значить, він стоїть. Він балакає, він стоїть. Це він. Та, точно, він ехолокацію, типу, мене проскановує. А, він дуже близько. Але я встигаю, все добре, все добре. Все, я встиг. Є. Прекрасно. Так, колесо є. Блін, де ж пальне? Ми так пальне і не знайшли. Навпроти оцей фігні нам он туди. Так. Пішли, сходимо. Я хочу за тим глушником сходити. Я хочу за тим глушником сходити. Я прям... Спокійно. Собака. Як мені його обійти? Іди вже. Уходь уже. Де він стоїть, падло? Він за деревиною заховався, паскуда. Ти вже пішов? Та, здається, він зник. Ні, оно він стоїть. Я не знаю, типу ми з... В смислі ти тепешишся? Він же був далі трішки. Мені здається, в них якийсь респаун є. Я підходжу, він респауниться тут десь. Тихо. Та! Він тут респауниться. Мені обходить його, доведеться. Спокійно. Ага, ага. Так, він уйшов, тепер нам треба обійти його. Обходимо по дорогі. Я не пам'ятаю, куди нам, аж туди. А що то, ще одна хибарка? О, пішли, може там паливо є? Він цей ззаду поки далеко. Нормально. Блять, він близько! Тихо, тихо. Не кричи на мене. Не кричи на мене! Зараза, тут драбина. Це ми тут були вже. Так, обходимо, обходимо. Тихо. Я не бачу. Блять, він тут. Ні, не вийде. Не вийде. А може ми тепер зможемо до будинку до того дійти? Де він? Будинок, он там. Він же ж не наздужує мене, правда?
Коли вже почнеться труситися камера, тоді вже почну бігти. Поки все нормально. Поки що все нормально. Я не можу второпати, де довбане паливо. Біжим, біжим, біжим. Все, він відстав. Ні, він не відстав. Музика заграла, біжим. Собака. О, як вже... Страшний. Тихо, тихо, все, ми, здається, встигаємо. Ми встигаємо. Ми встигаємо. А ти далеко, нормально. Так. Нормально. Ми схопили цей глушник. Сука. Уже на четвереньках бігає. Офігеть. Дуже швидкі встали. Так. На-на-на, тихо, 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 не треба. Догоне. Догоне. Як? Це неможливо просто. Вони занадто швидко стають агресивними. Ось метр остався, ще трошечки. Давай, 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 давай. Ох. Так, тебе можна встромити? Да! Да! Ага. Отак от. Все, і з глушником ми, типу, зможемо втекти. А що таке? От ще якби не застрягало в текстурах воно. Так, єдине лишилось паливо знайти, але в мене нема стаміни. Абсолютно. Я побував отут. Так, здається. І я побував отут. Я так і не знайшов оцих місць. А ще по дорогі можна пройтись. Ну так, я побував отам, але якесь ще місце ще по дорозі є. А срака мені. Ні, мені все ж таки треба туди десь іти. Оно, оно, оно. Диви, як швидко йде. Я від нього не втечу. Я від нього не втечу. Я від тебе, падло, не зможу втекти. Ти нам занадто швидкий. Так, ми його відіграли, тепер пішли. Він зараз тепешниться десь. І я не зможу нічого зробити. От я стою, я нічого не чіпаю. Він мене знайде? Здається, так. Падло. Так, пропоную спочатку знайти паливо. А, нам потрібно цю. Оцю штучку. А, треба знайти спочатку паливо. Я взагалі не розумію. Та-та, де всі, де всі? А як? Ага. Я не розумію, де це добане паливо. А, і ще ми їх, ну, коротше, ми їх агримо оцею фігньою. Бо, типу, ми такі не знаємо. Прийшли тут, о, а де це всі? Так, куди ж мені спочатку піти? Я все-таки хочу сюди піти. Але я не второпаю, чого я тут не знаходжу оцих будиночків, що намальовані. От чекай, от намальовано ж від решітки, диви. Від решітки ось, ну, праворуч, гараж і праворуч, три місця, я знайшов тільки одне. Ось решітка, ось гараж, тобто десь мені ось сюди йти. Чому я не бачу, чи вони не підсвічені? Я мушу як їх шукати? Як їх шукати? Я не знаю.
Я не бачу жодного місця. Це ж так темно. І ліс довбаний. Опа! Оцього я, здається, не знаходив. Та? Тут ми не були ще. Чи були? А, блін, були, здається. Та, тут драбина. Ну, капець. Ну, давай, добре, драбина, то драбина. Тихенько, тихенько. Ми за пагорбом. Нас ехолокацію не мають про це. Про зузіть. Правильно? Нормально, тихенько, спокійно йдемо. Драбина це найважче, бо воно ми самі повільніші з ним. Ми прям дуже повільні. Які ж вони страшні звуки видають. Так, нормально. Йдемо одразу до нашого мінівенчика. А може ні? А може ні? А може й да? А може ні, да. Ідемо до мінівена. Наче ніхто не гепає поки. Це спокійно. Це хорошо. Добре. Ох, як же ж ти крутишся довго. Хоп, схопили. Є. Так, нормально, поки зовсім. А там іще он світло якесь є. Чи це там, оце ми там були, так? Чи там ми, я не пам'ятаю. Та викинь ти його. А де акум? А де акумулятор? Юх, вима. А я ж його хрен знайду тепер. А де я його виронив? Твою мать. А де акумулятор? Сестрака, почекай, почекай, здоровило. Я акумулятор загубив. Лема! Ну я ж його брав. А він має... А ну чекай, як воно, підсвічується? Ну та, підсвічується. Я його десь загубив. Оце срака. Оце срака, взять акумулятор загубить. Підожіть! Де акумулятор? А я його забрав? Я його забрав? Ну та, здається, нема його. Ну та, нема. Он він внизу. Блін, та вони, я сильно багато часу втратив. Все. Задницька мені. Так, є. Це ми де? Десь ми он там. Так, ну пішли тепер сюди. А він тут десь. Він тут десь гуде. Я не бачу жодного тепер більше освітлення. Жодного. О, о, там щось блиснуло, та? Та-та-та. Ага, ага. Та-та-та, бачу, бачу, є. І він там. Він прям біля нього ходить. Дуже зручно. Дуже зручно. Давай оббігати. Давай оббігати. Тихо, тихо, він на мене дежене, я оббігаю його. Спокійно, оп. Паливо! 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 Погнали. Бачу, я одразу бачу ліхтарі наші. Супер. Що ми зробили? Ми вставили акумулятор, у нас є паливо, нам колесо знайти потрібно. Глушитель, я не знаю, можливо, це хрень його знає, коротше, нашою. Ну, він вставляється. Він вставляється, а на що він вставляється? Лякає. Тихо, тихо. Сиди там. Я дерево, я кущ, я білка. Все, нормально, дійшли без... Ну, а ми стамінки...
А, ні, ми не багато стаміни потратили. Це прекрасно. Так, є. Куди його пихай? Сюди? Ага. Є. Фу. Так, колесо. Де ми колесо знаходили? Де ми колесо знаходили? Ми драбину ще отам на дорозі знаходили, а колесо де ми знаходили? Десь у тій стороні? Я не пам'ятаю. Абсолютно. Он бачу якось, ото мабуть отам ми колесо знаходили. Та-та-та-та, точно-точно, там колесо і там глушитель. Собака, тихо, спокійно, він далеко. Не психуєм, не психуй. Ідем. Блін, спалив. Ні, не спалив. Та, він далеко. Все прекрасно, колесо наше. Атмосферка офігенна. Мені подобається прям. Це ти прикинь, ти сам вночі у лісі. І ти чуєш оце. Нема, утік. Є колесо. Побігли. Не біжим, точніше, а просто йдем. Колесо теж дуже важке. Єлі йдем. Ледь-ледь повзем. Він біжить. Біжим. Біжим. Він прям біжить на нас. То є срака. Не встигну. Він за нами. Я поки не хочу сильно стаміну портити. Собака. Собака. Дожене, та? Іди нахер. Іди нахер. Іду в будиночок, іду в будиночок. Нормально, нормально. О! Є! Получилось. Так, і в нас ще трішки стаміни є. Можливо, сходимо за глушником за тим? Чи не треба він? Я не знаю. Мені щось здається, що він все-таки потрібен. Але нас можуть убити. Скільки нас стаміни? Блін, ну ж лушник легенький. Лушлит легенький. Ідем пробуємо. Ідем пробуємо. Будиночок не так вже й далеко. А там був лушник цього разу? Спокійно. Спокійно. Він не біжить поки за нами. Трошки пробіжимося. Нормально. Нормально. Він не біжить, я чую це. Він іде швидко, але не біжить. Все добре. Але він нас доганя. Ми пішки не. Ми не швидше за нього пішки. Ось будиночок. Давай ще трошечки. Ще трошечки. Тихо, тихо, тихо. Воно, бач, як він іде вже? Нормально, він ще далеко. Є, та, глушник тут. Так, він пішов. Чекаємо, коли він йде. Погнали. Погнали, спокійно, спокійно. У нас все є. Біжить прям, паскуда. Я біжу. Собака, не вистачить стаміни. Ніхрена себе він швидкий! Нєт! Нєт! Не жри мене! Нєт, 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 нєт! Тихо, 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 тихо! Спокійно! Спокійно! Метр! Метр остався! Майже! Майже! Нєт! Так, я зібрав все без глушителя. Не знаю, я просрав усю стаміну, короче, поїхали отсюда, ну його нафіг. Фу, дивимося. Дивимося, що тут такого. Я надіюсь, що він не нафіг не здався, той глушитель. Ну ми типу шуміть будем? Я не знаю. Я не знаю, як довго я їхав. Кожен поворот відчувався як смерть.
Кожне дерево виглядало як воно, як ця річ, як ця істота. Чим далі я заїжджав, тим більше я відчував, що я щось забув. Твою мать! Не пройшло багато часу, поки я повернувся до цивілізації. Подалі від цього. Я щось забув. Я вам кажу, це глушак. Супер. Супер. У вас погана кінцівка. Ну я казав, я казав. Ай, фак. Зараз ще раз спробую. Ось, я все зробив, я все зібрав, я все зібрав. Це капець просто, надо скільки, так економити цю стаміну, що просто. Я поставив глушничок, я запалив, заправив, я поставив цю фігню, я поставив колесо. Поїхали, все. Тепер то ми зробили повністю все, нас не почує жодна тварина, бо ми з глушником. Я надіюсь, що це воно. Надіюсь, більш запчастин до неї немає. А може там ще щось треба, до речі? Так, це зайняло багато часу, щоб почати, щоб перестати чути сирени. Ця тварина ніколи не зупиниться в пошуках мене. Мені здається, я ніколи не знатиму, що насправді сталося Ізраїль і Діном. Я надіюся, що вони вибрались, але глибоко в душі я знаю, що вони цього не зробили. Лайджі, найближча цивілізація звідси, напевно, містечко. Але шматочок мене завжди лишиться на цій станції. Позаду із сиреноголовими. Єсть! Хороша кінцівка. Я зробив це! Я зробив це! Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте подобайки. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить!